75 літературних подій протягом трьох днів. Це який відбудеться у Тернополі. Стартує він 28 вересня о 15-й годині у краєзнавчому музеї. Там же презентують унікальну виставку Юрія Храпая, яку привезуть із Києва. Тернополяни матимуть три дні, аби з нею ознайомитись. На цій виставці вперше презентовано віддатні манускрипти 14 століття, які створені на Галицько-Волинських землях. Ця виставка займає дуже велику площу. Вона дуже багато матеріалів. Там вона займа... вона може розмістити. На 150-200 квадратних метрів. Ми в краєзнавчому музеї максимально спробуємо показати тернополянам те, що можна буде привести, і те, що можна буде показати. Тільки президент держави може торкнутися пересопницької Євангелії. У кожного тернополянина буде така можливість, деякі листки з пересопницького Євангелія це людина, яка їх реставрує. Він буде присутній на відкритті виставки. З ним можна поспілкуватися 29 вересня. З поміж усього різноманіття подій відвідувачів чекають презентації книжок і зустрічі з авторами. Тринадцять 13.30 в бібліотеці номер 2 для дорослих. Це район дружби. Відбудеться презентація нової книги Фіалко Коли брати стають ворогами, 13.30. у тринадцять. 13... В бібліотеці номер 3 для дорослих це кутківці. Відбудеться зустріч читачів з письменницею Галиною Шулим. О 18-й в українському домі перемога Лілія Кобільник співатиме пісні на вірші Ліни Костенко. А 30 вересня, о 18-й годині, організатори готують для тернополян особливий вечір закриття бібліофесту. Відбудеться він у палаці кіно. Буде творча зустріч. З народною артисткою України, лауреатом державної премії Шевченка Ларисою Кадочниковою. Але це не просто творча зустріч, це ювілейний перегляд фільму Сергія Параджанова Тіні забутих предків це будуть представники з кіностудії Довженка і будуть громадські діячі відомі в Україні. Це буде Така ювілейний вечір свого роду, де можна буде поспілкуватися з багатьма людьми, це не просто буде перформанс, це буде показ за запрошеннями вільними. В доступі вони будуть вільні Коштовно, безкоштовно. Їх можна буде просто взяти в палаці кіно для всіх бажаючих, і я гадаю, що це буде своєрідний такий як форум інтелігенції е, наш нашого міста. Також кажуть організатори на вечері будуть музики та кава. Ознайомитись із детальною програмою фестивалю можна на сайті міської централізованої бібліотечної системи.